У цьому полтавському кафе у грудні минулого року чоловік напав на офіціантку. Він приставив їй ножа до шиї та погрожував вбити. Згодом залишив бар та сказав, що пощадив її життя. Напад, що трапився у грудні минулого року, зафіксували камери спостереження. Обвинуватили Віталія Воробйова, його взяли під варту та почали слухати справу. Сьогодні останнє засідання. Допитують потерпілу офіціантку Наталію Харіну. Кафе, де трапився напад, вона вже не працює і на Воробйова зла не тримає. Через два він до мене приїхав додому. Він? Да. Він приїхав додому, він вибачився переді мною, ми з ним побалакали. Він мені пообіцяв, що ніколи по відносинню до жінок він такого не робив і не знає, чому він це зробив, що йому дуже шкода. І він обіцяв мені любу поміч і вибачення приносив свої. Вся його родина теж мені принесла вибачення, і на цьому я вважаю, що з нього досить того, що він відсидів. Я хочу, щоб він потрапив додому до родини. Сам Воробйов своєї вини не визнавав увесь судовий розгляд. Сьогодні ж думку змінив. Конфлікт виник через власні відносини, не зміг керувати власними емоціями, щось зі мною сталося. Під впливом алкоголю я не був, навмисно нанести ушкодження я не хотів. Там стояв стілець і хотів вдарити по ньому, але потрапив по нозі. Свої хуліганські дії я визнаю, і легкі тілесні ушкодження також. Віталію Воробйову інкримінують хуліганство. Під вартою чоловік вже 5 місяців. Для нього прокурор просить позбавлення волі на 5 років зі спитовим терміном 3 роки. Взагалі на цій статті передбачено покарання в вигляді позбавлення волі на строком від 3 до 7 років. Покарання 5 років, тобто в залежності від вчиненого інкримінованого правопорушення, а також була врахована при даній позиції позиція потерпілої, яка наполягала на іспитовому сроці. Суд ухвалює позбавити волі на 4 роки, 1,5 з яких – іспитові. Це означає, що Воробйов у тюрмі не сидітиме, бо засудження умовне. За умови, що ви дотримаєтесь тих обов'язків, які на вас покладено вироком і будуть доведені під розписку, то через 1 рік і 6 місяців орган пробації звернеться до суду за місце відбування вами покарання з тим, щоб вас звільнили від відбування покарання. Якщо ж Воробйов порушить закон за ці 1,5 роки, його відправлять до колонії. Каріна Попова та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.